На наступній сьомій сесії Івано-Франківської обласної ради депутати розглядатимуть питання, що стосуються агропромислового комплексу області, зокрема розвитку земельних відносин та поліпшення родючості сільськогосподарських угідь Прикарпаття. Засідання відбудеться на території товариства з обмеженою відповідальністю «Прудгенетик», що у Коломийському районі. Там побували наші кореспонденти. Історія господарства розпочалася ще у далекому 1990 році зі створення на базі 5 колгоспів підприємства «Прудгенетик». Мета – забезпечити західний регіон України племінною молочною худобою. На той час в області подібних структур створювалося чимало. Проте мало хто нині згадає хоча б їх назву. Як то кажуть, безповоротно канули у безодню. А «Прудгенетик», попри всі негаразди, живе і розвивається. Перші 20 телят, які родились із зародків, привезених з Америки, визначили основу нинішньої господарки. А це більше 600 штук великої рогатої худоби, 800 свиней, 150 овець та велика кількість домашньої птиці. І не тільки розвитком тваринництва можуть тут похизуватися. У цьому році наше господарство обробляє 4,5 тисячі гектарів землі. Ми займаємося вирощуванням цукрового буряку 400 гектарів, 900 гектарів кукурудзяне зерно, 1080 гектарів озимої пшениці, 300 гектарів ячменю, 520 гектарів ріпаку, 65 гектарів гороху, 67 гектарів вівса, 40 гектарів картоплі, 40 гектарів овочів. Хочу сказати, що посіви на сьогоднішній день є у досить хорошому стані. Загалом на підприємстві працює 120 робітників. Вже 6 років тут функціонує ковбасний цех потужністю близько 7 тонн готової продукції у тиждень. Вся сирна своя і вирішили, чому цим не займатися. І створили ковбасний цех. Фактично ціни у нас досить помірні є і для цього, щоб збувати м'ясо. Для чого ми маємо купляти в Польщі, а своє за безцінь продавати. До честі підприємців-аграрників не забувають вони і про селянина-одноосібника. Допомагають чим можуть і насіннєвим матеріалом, і порадами щодо тваринництва. Наші спеціалісти завжди готові допомогти, порадити, там, чи осемінити ту коровку, чи полікувати, чи по свинях. Завжди ми їм допомагаємо і вважаємо, що це від цього є зиск і нам, і їм, і людям всім. Раз ми разом живемо, ми маємо разом працювати. А щодо ініціативи виїзного засідання обласної ради, то тут у сільгоспвиробників одна мета. Депутати і влада повинні почути їхні проблеми. Депутатський корпус зверне в першу чергу увагу на рівень родючості прикарпатських земель. І, можливо, з обласного бюджету будуть виділені якісь кошти. Вважаю, що є також проблема, і депутатам треба звернути на це увагу, щоб ми могли реалізувати свою продукцію, в першу чергу овочеву продукцію. Є необхідність будівництва оптового ринку чи в обласному центрі, чи в якомусь великому районному центрі, щоб ми, селяни, могли збути свою продукцію. Український селянин – це відомо давно, роботящий і підприємливий. Він хоче і буде працювати на рідній землі. Тільки дайте йому таку можливість, шановні посадовці.